В українських онлайн-магазинах продають маски Гітлера. У ЦНАПах забороняють російську, а на Сумщині евакуюють бродячих собак. Мене звати Єлизавета Ткаченко, ви дивитесь Воксчек. І це наш топ фейків за тиждень. А ви підписуйтесь на цей канал та додивіться відео до кінця. В українських онлайн-магазинах продають маски Гітлера. Усе для того, аби відзначити Геловін, який щороку проходить у ніч з 31 жовтня на 1 листопада, коли кельти стародавньої Британії та Ірландії святкували Новий рік. Вони вірили, що в ніч перед Новим роком стиралася межа між світами живих і мертвих, тобто душі померлих поверталися на землю. Разом із цим блукали злі духи, тож кельти спеціально наряджалися, щоб відвернути їхню увагу. Якщо кельти могли відвернути увагу злих духів костюмами, то поширення російських фейків не зупинить ніщо. Насправді маски, фото якої поширюють росіяни, немає в продажу на жодній сторінці українського онлайн-магазину. Зворотний пошук цього фото в Гуглі показав, що пропагандисти вкрали фото маски з реального магазину у Німеччині та видали за українську. І в такий спосіб росіяни намагаються вкотре підкреслити, нібито в Україні люди масово підтримують нацизм. Увага, увага! Наступає українізація. В українських ЦНАПах масово розвішують оголошення із логотипом Дії про обслуговування лише державною мовою. Якщо ви не знаєте української, можете скористатися перекладачем за 400 гривень на годину. Черговий фейк росіян. Немає жодних доказів, що у центрах надання адміністративних послуг пропонують перекладача. Пропагандисти вигадали цю нісенітницю на тлі заяв українського мовного омбудсмена. 24 жовтня уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь на запитання щодо мовного закону сказав, що в Україні на зміну лагідній українізації прийде наступальна. Омбудсмен мав на увазі посилення контролю за дотриманням закону у сфері обслуговування державних установах, медіа, ресторанах, кафе. Закон про мову ухвалили ще у 2019 році, тож вже відтоді різні заклади мали надавати послуги українською. Водночас закон ніяк не зачіпає клієнтів, які отримують послуги, або людей, які спілкуються між собою в побуті. Якщо людина звернеться в центр надання адміністративних послуг, наприклад, російською, то все одно отримає консультацію. Рупори Кремля навмисно спекулюють на мовній темі, аби посіяти ворожі настрою у суспільстві, а також залякати пересічних громадян відсутністю послуг у разі незнання державної мови. Оголошена евакуація. Через прибуття північно-корейських військових в Курську область Сум екстрено евакуюють бродячих собак. Згідно з оголошеннями, розклеєними по місту, до 5 листопада мешканці Сум можуть повідомляти, де вони бачили зграї собак, або ж віддати своїх улюбленців в добрі руки. Обережно! Черговий фейк. Евакуацію бродячих собак Сум не проводять. У фейковому оголошенні росіяни використали номер інформаційного порталу Сумської міської ради. Але на сайті та на сторінках установи у соціальних мережах відсутні згадки про евакуацію. Мешканців Сум такий фейк може збентежити або викликати негативні емоції, адже в умовах загрози місто нібито евакуює не людей, а собак. Росіяни навмисно створюють таку атмосферу на тлі новин про прибуття військових КНДР в Курську область. Українців знову кинули. Міжнародний валютний фонд у прогнозах на майбутнє не розглядає перемогу України у війні. 18 жовтня Міжнародний валютний фонд опублікував звіт, присвячений участі України в програмі механізму розширеного кредитування. У розділі про ризики справді виділяють базовий і негативний сценарії для України. У базовому сценарії війна триватиме до кінця 2025 року, а у негативному – до середини 2026 року. Проте жодний з варіантів розвитку подій не передбачає поразки України. В огляді навпаки зазначають, що Міжнародний валютний фонд зосереджений на підтримці макроекономічної, зовнішньої та фінансової стабільності для зміцнення потенціалу України на шляху до перемоги. Тобто підтримка України залишається ціллю для МВФ. Фонд не пише, що Україна переречена на поразку.
Мета цього фейку – зневірити людей у підтримці Заходу. Однак західні лідери навпаки наполягають, що Україні треба надавати військову, економічну допомогу, аби протистояти російській агресії. Для росіян будь-який інфопривід та день стає основою для створення пропаганди. Наприклад, Геловін, коли можна вигадати фейки про маску Гітлера або інші лякалки. Це не дивно, адже кремлівська пропаганда – суцільний горор. І неважливо, що актори цих жахів погано грають, а всі сюжетні повороти давно відомі. Ціль залишається одна – посіяти паніку, затьмарити критичне мислення та змусити довіряти усьому. Щоб не потрапити на такий гачок пропаганди, варто подумати, які емоції викликає у вас новина, навіщо її поширюють та чи публікували надійні медіа схожу інформацію. Якщо хочете знати інші тактики російської пропаганди та не вестися на них, підписуйтесь на цей канал.